Напередодні Дня захисника України, який відзначатиметься вже цієї п'ятниці, 14 жовтня, в обласній бібліотеці для дітей імені Ляхіна відбулося патріотичне свято. Гостями та учасниками заходу стали старшокласники 39-ї школи та військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти. 14 жовтня – особливий день для українців. Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, а з 2015 року, згідно з указом президента, він став державним святом – Днем захисника України. Патріотичне свято організували не тільки працівники обласної бібліотеки для дітей, а й представники козацької громади Миколаєва. Тому і назва відповідна – «Лицарі козацької слави». Не можемо бути осторонь як бібліотека, як культурний центр, соціокультурний центр від того, що зараз відбувається в Україні. І саме такі заходи, історично-патріотичні, вони виховують справжніх українців, справжніх патріотів нашої країни. І це варто робити. Організатори свята поставили за мету розповісти юним миколаївцям про історію витоки козацтва в Україні, також про сучасний козацький рух на Миколаївщині. Ми цей захід разом з бібліотекою та представниками військових організували для дітей з наміром провести в Миколаївщині такий захід, який об'єднає сучасність та об'єднає козацькі часи, дасть можливість відчути себе українцями, відчути себе патріотами. Берегиня козацької громади подарувала бібліотеці школярам низку рідкісних сучасних видань з історії України. Родзинкою свята став виступ козака Артема, який продемонстрував елементи бойового козацького танцю. А сучасні захисники вітчизни – військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти Іван, Олексій та Віолета – здивували присутніх вокально-музичними композиціями. І вода за туманами, гості швидко знайшли спільну мову зі школярами, поділилися своїми враженнями від військової служби і побажали дітям в майбутньому стати гідними захисниками України. Хотілося б привітати всіх військовослужбовців, всіх патріотів України з наступаючим днем захисника вітчизни, побажати міцного флотського здоров'я всім, добра, миру та злагоди. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.